Шинкаренко Ярослав Сергійович загинув 19 квітня 2022 року в районі населеного пункту Іванкова Київської області. Цей молодий богуславець, сержант 72-ї окремої механізованої бригади, завжди буде 22-річним небесним янголом. Спогадами про Ярика засипали його однокласники Олексій Коваленко. Знав Ярослава з дитинства, оскільки був його однокласником і шкільним товаришем. Ще з школи Ярослав проявляв себе як патріот і активіст. Із початкових класів він брав участь майже в усіх спортивних змаганнях, які тільки були, і досягав непоганих результатів. Також пам'ятаю, що Ярослав завжди боровся за правду і справедливість. Саме тому ніколи не міг промовчати в несправедливих шкільних ситуаціях. У дитинстві ми багато часу проводили разом у школі, на тренуваннях із футболу та на змаганнях. Ярослав був тою людиною, якій завжди можна було довіритися. А от однокласниці Альона Хоменко та Софія Половець пригадують Ярослава як спокійного і тихого хлопця в класі. Проте, коли він виходив на футбольне поле, то рівних йому не було. Особливо його спортивна підготовка і спритність проявлялися у статусі воротаря. Для нас тримали небо
нашому серці в кожному.